Білий, срібний та усі відтінки синього – такі тенденції кольору цьогоріч для декору новорічних ялинок. То щоб зелена красуня була в тренді, витратити доведеться чимало. Звичайний Дід Мороз під ялинку коштує від 500 гривень. Новорічні атрибути – олені та сніговики зі світлодіодними лампами, що вчора коштували близько 2000. Вже сьогодні – 3. Працівники супермаркету зізнаються, більшість закарпатців купують пластмасові прикраси. Вони дешевші, штучні ялинки популярністю не користуються. Адже подорожчали майже на 100 гривень. Ми раніше закуповуємо літом іграшки, тому нам трошки дешевше виходить. Як кажуть, на даний час все є, лише потрібно кошти. Якщо у супермаркетах гірлянди вартують мінімум 200 гривень, то на вуличних прилавках їх можна придбати за 35. Великі декори подорожчали суттєво на 50, а то й на 70%. А все тому, що товари іноземного виробництва. Дехто із ужгородців коштів на нові іграшки не має взагалі, тому використовує прикраси минулих років. У мене є штучна ялиночка, ігрушки прошлогодні. Я кожен рік прикрашаю своїми руками. Іграшки ще від покійних батьків залишилися, ну і кожен рік ми поповнюємо потроху. Зекономити на прикрасах можна інакше. Є іграшки, які можна купити, та можна їх зробити власноруч. Найкраще залучити до цього усю родину. Алло, Олександрівно, розкажіть, з чого ми почнемо робити іграшку? Ми будемо сьогодні робити таку ялиночку. Цю ялинку можна зробити з будь-якої тканини. Та тканина, котра вам не потрібна або подобається. От не потрібна в домі, ви собі вибрали, зробили ви таку заготовочку. І починаємо нашу роботу. Для виготовлення ялинкових прикрас знадобилися стрічки, декілька бусинок, камінчиків, сентепон, щоб прикраса була м'якою, ножиці, клей та уява. Алла Олександрівна вже котрий рік не купує прикраси на ялинку, а робить їх самостійно. Сніговика, який був в магазині, коштував від 200 гривень, жінка зробила із підручних матеріалів. Перший рік я зробила ляльки і ялиночки, другий рік я зробила сніговички і мандаринчики, а в цьому році отакі топанчики для Миколайчика. Це щось ізнутрі, із душі, мабуть, з дитинства, мабуть, тягнеться. І я вже третій рік цим займаюся. На новорічних ярмарках мінімальний набір ялинок, іграшок, гірлянд та самого деревця коштуватиме від 500 гривень. Нам вдалося за 10-15 хвилин виготовити дві ялинкові прикраси. Та витратили ми на них максимум 2-4 гривні. І ще наші сьогоднішні ялиночки. І вийде у нас отака святкова.